Майдан! Київ на Майдан! Київ на Майдан! Київ на Майдан! Ось, ви можете дати коментар з приводу сьогоднішньої ночі подій? На жаль, мене там не було сьогодні. Не було сьогодні? Не було. Вчерашние очень жестокие действия были нацелены на то, чтобы ситуацию довести до абсолютного тупения и получить основания для введения чрезвычайного положения в стране, чтобы мобилизировать еще, кроме прочего, армию. И сейчас политики должны апеллировать к армии, генералам, тем, кто понимает, что эта борьба, она обречена на победу людей в любом случае, которые понимают, что люди не покинут площадь, не покинут, не остановятся в своей борьбе. Эти люди должны сегодня сложить оружие, сложить свои полномочия, обезглавить армию сегодня. Тем более, вы знаете, какие процессы в нашей армии происходят. Вот когда месяц назад мы все узнали о скандале в генеральном штабе, я тогда высказал позицию, это мой профильный комитет, я секретарь комитета по вопросам обороны и национальной безопасности, и я высказал тогда позицию, что, друзья, сейчас зачищается генштаб с тем, чтобы в случае необходимости вести чрезвычайное положение. Вот что сегодня, собственно, делается. Туда вводятся новые люди, не исключено, что завтра там будет какой-нибудь заместитель начальника штаба с фамилией Янукович. Потому что для них они могут спасти свою шкуру исключительно, используя ресурс армии. Но если завтра идти на пятку, что у них там разгонят? Почему идти? Если завтра придет 100, я говорил, очень простая формула. Периметр кабинета министров 1080 метров. 62 тысячи человек достаточно, чтобы окружить Кабмин и блокировать его работу. Ну, сопровождать его работу. Еще надо 30 тысяч человек, чтобы то же самое сделать с администрацией президента, и 30 тысяч человек, чтобы то же самое сделать с Верховным Советом. Все. Это 100 тысяч. Когда мы только получим первые победы, сюда присоединится со всей Украины огромное количество людей. Здесь будет 1 500 000 человек. Вот и все. Больше, ну, не нужно никаких придумывать других сценариев. Просто нужно прийти. У нас ресурсов достаточно. Именно таким образом его опеть им песни под Кабмином и под администрацией президента. Ну, вы же видите, психологически на них влиять нельзя. Общественное мнение международное на них не влияет абсолютно. Только окружить, только санкции со стороны Евросоюза и Америки. И вот блокировав полностью свою работу, у них сразу посыпется команда. Все их деньги находятся в европейских банках и международных банках. И как только мы применим санкции, Янукович потеряет все свое окружение. Один он уже будет не способен бороться, и он закончит так же, как закончил Чаушеску. Это вы уже ваша позиция? Да, это моя позиция. Евросоюза и Запада? Да, да, да. Спасибо. Звоните. Да, да, да. Thank you.
туди. Того боку на Біловому Дері. Якщо сидячи по площі, то на площі зараз вже близько 50 тисяч зібралося зранку. Площа, то всі підходи до площі зараз забуті людьми. Тут набагато більше, ніж коли ми нещодавно тут збиралися. Україна. Євроінтеграції Майдан. То, звісно, набагато більше зараз людей. Тут організують вже бутерброди, їжу зразу на місці. Тобто вже стягується їжа для тих, хто стоїть тут. Чай, чай навіть на Кальській площі. Тут стояв Беркут, люди забарикадувалися, думали, що може брати мутіку. Тут ночували в церкві. Ночували тут, в церкві. І аж вранці Беркут, ну, вранці в 10-й годині аж Беркут ніби забрали. А люди були готові, що штурмуватимуть металі. Тому що люди втекли просто звідти, по звірячому просто до крови. А зранку почали вже тут організовувати. Так. Ну, вже коли Беркут від'їхав, то тоді вже вийшли за браму і вже почали тут. А люди почали збиратися, бо з інтернету, з телевізії вже знали, що сталося. Яке звірство вчинилося на Майдані серед ночі. Боже, як вони не так. Але як ви відчуваєте? Людей прибуває? Людей прибуває і людей дуже багато. Дуже багато. Вони посіяли вітер, а пожнуть бурю. Тому що це так просто не минає. Це не Білорусь, це не Росія. Добре, а в них було якесь судове рішення? Ніякого судового рішення. 2000 беркутівців. Ні, там на небо, вони не сказали, як будто треба піти, а кому наче, як будто не сказали. Вот оно показывали. Они просто милиции, ну, сказали на Беркута, как будто, а кому нафиг, ну, сказали, надо убрать. А судов не было. Вот это можно. Это не было. А суда, это можно наказать. Из-за этого то они пошли без судового расположения. А какое судовое решение? Это уже не надо Попова, они Попова относятся. А кому нафиг? Зараз милиция каже, комунальщики Києва, де? Їм да. Сказали, що тут треба встановити. А що чекав до району? А вони що, комунальщики, у них начальство з яких пів? Попов. Виставив палатку, виставив сельську машину ще із кашею. І тут же ночі напали. Крани заїхали. Ну, завтра віче точно, але де біля на Шевченка? Ні, це Євроно Майдані сказав, ні? Убрали, не? Уже там, не будь? Убрали апаратуру. А ні, вже убрали? Апаратуру вчора убрали, бо вони знали, що приїдемо. Апаратуру убрали, вот. І палатків нету. Сказали через час, що не все зачистили. Ну там же було на депутат. А де на депутат? Там три було депутатам. Вночі було близько 8 години вечора. Прошу. Близько 8 години вечора депутати виступали там. Були так, а вночі не було. Я знаю, десь, о 8 я була. Це почалося 10 минут. О 4 там було 5. Троє депутатів. 10 минут 5 почалося. Чому? Ви там були вночі? Я була на цілу ніч. Ви були вночі там? Да, я була вночі і ось у цьому Золотоверхому. Да, ночувала всі. Ми бігли, за нами бігли. Як вийшло, ми всі стояли там, все нормально було. Потім почали збирати, отож музику забрали. Ушла музика. От, сказали, що через час привезуть другу. Ми ждали, нічого не було. Заїжджає ялинка. Одна машина заїжджає, потім друга і ще й кран. От, отойдіть, ми дійшли, стали. Ну от, а потім обратно, машина одна виїхала, друга заїхала, і тут зразу Беркут, як волну
больну. Хвилею прямо. Откуда вискочу вообще? Ніхто не поняв. І це саме, і отсюда теж вискочив, пішов хлинув. І отак от напали прямо на эту, на статую свободи. І з усіх сторон окружили. Я була на четвертому ряду, ну, ступеньки, да, вот. І отак от взялися, держали, так вони з цієї сторони, це ми з цієї сторони були, сюди до вулиці, а вони з цієї сторони, як хлинули, кажуть, що вони ззаді хлинули. От. Оттуда пішли, ще з другої сторони, ну, от сторони глобуса, от там от ще.